Відкривав стенд Анатолій Кузнєцов, член екіпажу яхти «Ікар», який був у навколосвітньому плаванні. Ну, путешествием это назвать трудно. Вообще-то это плавание. Ну, мандрівкою це назвати важко. Взагалі це плавання. Для мене, звісно, єдине, оскільки дозволити собі навіть один раз в житті таке, це просто... Ви ж чудово розумієте, що це пов'язано із серйозною матеріальною частиною. Окрім всього іншого, потрібно було на рік викреслити себе із суспільства, а це теж непросто. А в мене на той момент дві дівчинки маленькі були. Так що це все доволі важко. Приємно, що пам'ятають після 30 років. Тут я навіть бачу, що молодь цікавиться цією справою. Це, звісно, приємно. На стенді фото членів екіпажу, зображення яхти та мапи навколосвітнього плавання. Матеріал збирали співробітники університету. У холі навколо стенду – виставка предметів, що тоді були на яхті, макет судна та література про нього. Ну, це важлива подія взагалі в історії і, в принципі, будь-який такий значний захід, подію потрібно пам'ятати, брати приклад, ну і якось, не знаю, вчитися ще. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.